У місті на Дніпрі назріває екологічна катастрофа. У річку масово потрапляються нечистоти, люди викидають будівельне сміття. В окремих місцях утворилися навіть сміттєві острови. Через забрудненість може стати солоною вода у Дніпрі. Вміст солі в річці Самара, яка в нього впадає, вже перевищує 4 проміли. Тоді як в Азовському морі цей показник становить 12. За словами заступника голови облради Мгера Кумчана, вже розроблено проєкт з розчищення річки Самара від черету, що сприятиме посиленню течії. Однак вкрай необхідно розчистити Дніпро. Ці бутилки, пачки з-під сигарет. А може кисло? Ну, от, можна зайти. Да. Это все мусор на мыло? Да, это видите, вот строительный мусор, да. Мытый. Какое качество в реке может быть, если поступают просто отборные нечистоты? Необходимо предусмотреть очень жесткие санкции за нарушение этих правил и в законодательстве Украины в том числе. Поэтому если мы, как политическая сила, да, Батьковщина, пройдет на этих выборах, и люди нас поддержат и проголосуют, мы обязательно ужесточим законодательство касаемо сбросов продуктов жизнедеятельности в реку. Мы обязательно ужесточим ответственность органов местного самоуправления, которые не производят очистку своих ливневых стоков.